До липня поточного року українці повинні обрати нову форму управління своїм будинком. Що мається на увазі? А те, що ми завдяки закону, який було прийнято минулого року, закону, який називається «Про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку», можемо обирати форму власності. Яку саме? Ось про це ми будемо говорити з нашим експертом, вже знайомим вам, Людмилою Шанс. Вітаю вас, пані Людмило. Я минулого разу представляла вас нашим глядачам як саме члена Національної ради з питань об'єднання багатоквартирних будинків при Кабінеті міністрів. Це означає, що Кабінет міністрів вже не перший рік цим питанням опікується, але чому ж тоді динаміка створення ОСББ у нас, на жаль, не така, як хотілося б? В Запоріжжі створюється ОСББ і є бажання людей їх створювати, і на сьогоднішній день це вже 149 чистих ОСББ. І наразі дуже багато житлово-будівельних кооперативів, які теж зараз вирішують питання з управлінням свого будинку. Багато з них вирішили реорганізуватися в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків. То перед тим, як будемо говорити про переваги ОСББ, давайте подивимось відеоматеріал про те, де вже створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і які ж результати це дає. Мешканка будинку на вулиці Чарівна, 103, Марина Гречаник, розповідає, для підтримки його та прилеглої території у належному стані члени житлового кооперативу і на суботник вийдуть, і спортивний майданчик облаштують. Адже давно зрозуміли, сподіватися ліпше тільки на себе. Ми самі все абсолютно контролюємо, всі счета, всіх підрядчиків. Дітвора просили обезпечити їм площадку, де футбол вони грають. Купили сітку. Тоже, опять же, так на совете старейшин, что берем, что покупаем, разрешили, поехали, купили эту сетку, закрепили, все, дети теперь спокойно играются. Вы сами, как совладельцы, можете применять все свои права в совладении своим имуществом. То есть вы не просто можете управлять своими финансовыми потоками, а вы можете целенаправленно направлять эти финансовые потоки для того, чтобы поддерживать состояние и улучшать состояние своего жилья. Сознание растет потом, когда люди понимают, что все деньги, которые собирает ОСББ на своих расчетных счетах, тратятся именно для поддержания содержания дома, люди более доверительно начинают относиться. Перевага ОСББ на поверхні – одна з головних – самостійно обирати найкращу виконавця житлово-експлуатаційних послуг, порівнюючи ціну та якість. Однак саме на цьому ринку поки особливо ніде розгулятись. Альтернатива старим і не надто добрим ЖЕКам – кіт наплакав. А наявні приватні фірми нерідко в долі з тими ж комунальниками. Закон вийшов, зобов'язали людей перейти. Але людей до цього не підготували. От, ну, зокрема, да, коли ми кажемо, абсолютно правильно має бути побудоване конкурентне середовище. Це ж основа ринку і якості, і відповідальності підрядчиків. От на сьогоднішній день у нас тих підрядчиків ще немає. Ще немає тих підприємств, які би надавали послуги, і люди вже мали б можливість порівнювати. За всіх переваг житлової ініціативи мешканців багатоквартирних будинків повільні темпи реформування галузі ще раз доводять. Чарівних перетворень у під'їздах, підвалах та на дахах годі й чекати. Якщо процес підтримуватимуть тільки ентузіазмом, без державної або муніципальної програми реформ. Які переваги має ОСББ? Є спеціальний закон, і власники можуть зайти на сайт Верховної Ради, відкрити цей закон і прочитати. Цим законом затверджено три форми власності, три форми управління. Перша форма – це неорганізовані власники. Що мається на увазі? Люди не хочуть об'єднуватися ні в що, але не хочуть, щоб хтось ззовні керував ними.
І вони зібралися, вони мають право на це, вони зібралися, вибрали представника від себе, який вийде на ринок, а ми маємо з вами велику надію, що він все-таки в Запоріжжі з'явиться, і на цьому ринку вибере ту людину, фізичну особу-підприємця, чи управляючу компанію, юридичну особу, яка буде займатися управлінням цього будинку. І ці будинки, де люди не... Поки не вирішили, що вони хочуть, вони повинні знати, що і їх будинок теж буде відремонтовано, ну, принаймні, криша. Дах буде, так? І вони мають на це право. І їх право, воно записане і закріплене законом про приватизацію в постанові 1521, яка вийшла на виконання цього закону. Тому що ніхто ж не говорить про те, і влада про це не тільки в Запоріжжі, а й в Україні вона забула, що коли ми з вами, як фізичні особи, приватизували квартири, то що повинні були зробити на місці? Нам повинен був вже як відремонтувати її і віддати. Ми зробили. Зараз уже більше 95%, 97%, а то і всі 100% квартири приватизовані. Вони повинні на цей відсоток відремонтувати. Виділити кошти, є навіть таблиця. І на сьогодні оце питання з неорганізованими власниками на місці нашої місцевої волі влади теж повинно якби бути вирішено, бо ці люди теж об'єдналися своєю власністю і хочуть самі відповідати за свій будинок, поки не як юридична особа, а поки самі. Це їх право, але влада теж повинна на місці звернутися і віддати їм отой відсоток коштів на ремонт того, що люди вирішать або дах, або підвал. Є форма управління, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Їх захищає спеціальний закон, який так і називається – закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Як вони створюються, це дуже багато, але ініціатива йде від людей. Не просто людей, а співвласників житлових і нежитлових приміщень цього конкретного будинку. На сьогоднішній день ми маємо приклади не дуже гарні не тільки в Запоріжжі, а й по Україні, де приходить людина або троє людей, у нас така, знаєте, ментальність по троє збиратися, і приходять і кажуть, що ми будемо, ось я прийшов такий ось весь, чи я така, я буду у вас управителем, я вам допоможу створити ОСББ. Хто ти, звідки ти і чому ти прийшов? Якщо людина каже, що це вона прийшла допомогти, не наврядіть. Власники повинні самі зрозуміти, хочуть вони цього чи не хочуть. А може є у нас власники диванні, і вони чекають тої манни, яка насипеться. І якщо вони, ми поки з вами можемо розглядати тільки 1 липня 2016 року, якщо до цієї дати прийметься закон про житлово-комунальні послуги, то там є норма, де ця дата, вона відтерміновується до 1 січня 2017 року. Ми поки говоримо про 1 липня 16-го. І люди самі повинні щось зробити. Якщо вони не захотять, то як виписано в 417-му законі, орган місцевого самоврядування на конкурсній основі проведе конкурс. І хто виграє на даній території, яка управляюча компанія чи фізична особа-управитель, по тарифу економічно обоснований тариф має бути. Не як от прийшли і кажуть, у нас все зараз ми задоволені тим, що у нас гривна 26. А вони отримали від КП основання, що фактичні витрати середні за 2015 рік у них склали там 2,60. Вони кажуть, ну як це так може бути? Я кажу, може, тому що політичне рішення з 2008 року було таке, що не переглядалися ці тарифи. Друга справа, що ніхто на ці тарифи і не виконував ту роботу, яку повинні були виконувати. Вони навпаки все зменшували обслуговуючий персонал.
все менше і менше становився. Тому на сьогоднішній день ми маємо той тариф, який є. І все те, що їм не вистачає, різницю, їм відшкодовують з бюджету. Хто поповнює бюджет? В тому числі і ми з вами. То от ті, які сидять на дивані, вони отримують управлінську компанію, де не буде гривна 30, там може бути і 2,50, і 3, в залежності від будинку, від його стану, від років, скільки цей вже будинок існує і так далі. Люди можуть сказати, а вони ж до цього часу нам нічого не робили. Ось у нас дом уже сипеться, він вже аварійний. У мене питання, а вони приватизували в аварійному будинку квартиру? Вони не бачили, що він аварійний. Чому вони, я зараз скажу таку крамольну фразу, а чому вони закон не прочитали про приватизацію? Ми з вами на минулій передачі говорили про те, що треба брати кращі приклади, які є на Заході. Але ж там не давали безплатно приватизувати. Там дали змогу людям по остаточній балансовій вартості квартири їх викупати. Оце приклад Германії був. Якщо вони не змогли викупити їх, то це було соціальне жильє. Квартири їм пропонували. У нас люди отримали безкоштовно, заплативши за, тільки за послуги при оформленні права на приватизацію. Отримали свідоцтво, хтось отримав спадок, хтось купив цю квартиру. Але вартість квартири, вона зростає, якщо будинок в належному стані. Якщо ти приходиш, а там двері гарні, а там євровікна, а ти заходиш у під'їзді, і картини, і тепло, і все. Ми заходимо в деякі під'їзди, то ми або МЧС треба визвати, або що. Хто винен в цьому? Ось якраз це питання, напевне, кожен з наших глядачів має відшукати на нього свою відповідь. Але якщо перейти саме до теми створення ОСББ. Сьогодні вже закінчується місяць, останній тиждень, березня. 3 місяці залишається до 1 липня. Чи встигнуть ті люди, які захочуть створити ОСББ, це зробити? Адже ось ми можемо за схемою сказати, який алгоритм дій. Спочатку треба створити ініціативну групу, потім з'ясувати стан будинку, потім вивчити законодавство, зібрати інформацію про власників, розробити проєкт статуту. Звісно, що велика роз'яснювальна робота має проводитись, підбір правління і ревізійної комісії, скликання установчих зборів, ну і потім робота, робота і робота. Створення ініціативної групи ось від 3 людей. Може бути зібратися троє власників, не просто людей. Але цьому от люди вирішили, троє людей, що от не хочуть вони ні зовні, ні когось. Вони прочитали цей закон, вони зрозуміють, і закон про ОСББ, 417-й. І вони розуміють, що треба щось робити. Ну, там, приміром, ми хочемо встановити лічильник, так? Вони збираються і кажуть, що ось давайте зберемо кошти, встановимо лічильник. А ми з вами знаємо, що є програми. І таким чином, ну, виявилося, що ми живемо з вами в цьому будинку. Ми кажемо, які кошти, на який лічильник? Є програма встановлення лічильників. Ми чому маємо втратити свої кошти? Крім того, що в тарифі на опалення є інвестиційна складова на цю ціль. А ті кажуть, от розумні самі в будинку, ну ми комусь перейшли дорогу і не дали цього зробити. Але тут починають люди говорити, а що ось у нас комунальне підприємство «Основання», у мене криша тече, а у мене ще щось, а там не в під'їзді не зовсім, там прориває, а тут заливає і так далі. Люди починають говорити і тоді хтось каже, а давайте ще чекати. Де вже ця криша десь, так, десь у когось завалиться, або ще когось підтече. А може ми щось зробимо? Ось є такий закон, який дав право нам, власників, вирішити долю з управлінням нашого будинку. А як народ каже, кому ми довіримо наші кошти, що вони за ці гроші будуть робити те, що нас задовольнить, от наші всі потреби. Давайте ми про це поговоримо. Ну, на цих зборах, це як організаційні збори, можна ж вислухати все.
і що в тебе, як у тебе троє, це ти щось хочеш. А інші кажуть, да, ось ми бачили, пані Олена проводила нещодавно передачу, вони про це говорили. І є приклади, де вже люди зробили. Мало того, їм ще й кошти дали з бюджету на дах, а комусь на... І так вони кажуть, а давайте ми. Добре, будинок, там 4 під'їзди, наприклад. І вони кажуть, ми створюємо ініціативну групу з кожного під'їзду по людині чи по дві, як вони захотять, це їх право. Де вони? Вони можуть піти в департамент. У нас у місті є 3 ресурсних центри, вони можуть туди. В інтернеті є багато, де прочитати. Кожен їм розповість. І ось вони це вже створили. І ви говорили, з'ясувати стан будинку. Вони написали протокол ініціативної групи, де записали з'ясувати стан будинку і зібрати інформацію про власників. Стан будинку хто нам дасть? Комунальне підприємство «Основання». Дуже грамотно треба написати листа. Тому що є написати просто і чекати місяць, а є написати з посиланням на відповідний закон і отримати через 5 днів. Але інформацію перепровіряти, тому що «Основання» написало, а ми виходимо, а у нас реалії інші. І в «Основання» писати все те, що ви хочете дізнатися про свій будинок. Далі у нас іде збір інформації про власників. Ну, ми рекомендуємо, як коли до нас звертається, що ви маєте повне законне право взяти свій протокол ініціативної групи, де записано, що, приміром, там Марії Петрівні Петрові доручається звернутися в Державну реєстраційну службу за даним по інформації по цьому будинку. Вона бере свій паспорт, ідентифікаційний код і цю і протокол це іде туди, дає дані всі і кажуть, через такий час ви прийдете. Вони забирають, їм потрібно проаналізувати, систематизувати і отримати лист від «Основання», бо крім того, що вони хочуть дізнатися по будинку, там вже можуть бути квартири не приватизовані. І власником цих квартир є міська рада на сьогодні, так і пишеться в паспорті. Міська рада. Вони повинні знати, скільки таких квартир, яка площа цих квартир, бо ми голосувати будемо площами. І від імені цих квартир прийде представник міської ради і буде у них на зборах, на перших зборах. Крім того, там вже можуть бути нежитлові приміщення. І вони теж повинні розуміти, на яких підставах в цих нежитлових приміщеннях є якісь організації, установи. Рукарні, банки. Да. Може, з «Основанням» уклали договір оренди. Може, приватизували. Тоді Державна реєстраційна служба напише, що по цьому є відповідно запис у Державній реєстраційній, що це вже приватна власність. Ось коли вони зберуть ці всі дані по власникам, і є роз'яснення, вірніше, лист Міністерства регіонального будівництва і житлово-комунального господарства на асоціацію БТІ, що і БТІ може теж давати ці дані. Але ж у нас БТІ безкоштовно нічого не дає. І те, що до нас прийшли і розповіли, що ми вам дамо, але їм порахували 7 тисяч. Бо чого вони прийшли до БТІ? Бо реєстраційна служба не внесла все те, що передали на паперових носіях, ще не внесла все до електронної. В електронному вигляді немає. І якщо вже все так склалося, і вони зібрали ці всі дані, вони готуються до проведення вже установчих зборів. Але за цей час, поки вони збирають дані, вони можуть рознести кожному в квартиру пам'ятку, де люди можуть ознайомитися з законом про ОСББ, з типовим статутом і написати, що якщо у вас є зауваження або пропозиції щодо внесення яких змін до статуту, то ми просимо кинути там поштову скриньку номер 15. Щоб за цей час люди теж ознайомилися. І в процесі, може ж не всі дані, вони можуть потім, коли вони будуть розносити запрошення на установчі збори, вони теж будуть розмовляти з людьми і будуть з людьми говорити. І ось установчі збори. На установчих зборах виноситься питання про створення ОСББ. До створення, знаєте, ми всім кажемо, підійдіть до цього творче. Тому що назвати ОСББ там Олександрівська 28.
Ну, це ж вулиця. А будинок – це живий організм. В будинку багато дітей. Зробіть конкурс для дітей, як ми називаємо своє ОСББ, яке буде у нього ім'я. Бо ж ми знаємо, що Побєда полетіла як біда. Підійти творчо до цього. Потім вони затверджують статут. Якщо немає ніяких пропозицій щодо внесення змін, вони його приймають в тому вигляді, як є типовий статут. Ось за час, коли вони розносили, збирали людей на організаційні збори, з під'їзду люди знають і кажуть, що ось у нас є, ми хочемо, щоб він був в правлінні, а я буду у вас бухгалтером, ну, як приміром, а я буду ревізійна комісія. І вони виносять на затвердження правління, виносять на затвердження ревізійну комісію, і ми пропонуємо завжди, щоб вони на цих зборах провели відкрите засідання правління, і щоб правління зі свого складу вибрало голову, щоб люди вже бачили, хто керує. І не сказали, все, це вже твої, а ми тут ні при чому. Ні. От звідси тільки починається оце життя цілого родинного організму під назвою там ОСББ «Всесвіт». І потім уже ми починаємо жити по-новому, і потім ми вже маємо бути ефективними власниками. Валерій Деркач, старожил на Чарівні 153, пам'ятає, як тільки заселився, хоча минуло вже понад 40 років. Будинок оперативний, зараз планує перехід до ОСББ. Така система управління дозволяє самостійно вирішувати нагальні проблеми та керувати грошовими потоками. Це все вот это сделано собственными руками наших жильцов. Как зайти сравнить государственный дом и наш, если особенно в подъезд, если заходишь, у нас, конечно, всегда была чистота. Як у підвальному приміщенні, так і на даху панує лад. Хоча був час, коли мешканці просто потерпали від дощів і доводилось латати діри в покрівлі. Люди кажуть, вдячні за оперативне вирішення проблем, перш за все, голові правління кооперативу Марині Гордиман. Ми ж покрили, утеплили під'їзди, зробили прекрасне машинне відділення. Ми збираємося на зібраннях, вона докладує нам, що зроблено. Ми вирішуємо, от це зробити наступне. В 2015 году нам було відказано. Ми обращались на допомогу в ремонті парапетів, тому що вони обрушаються повністю. Людям на голову камні падали. Відказано було в ремонті цоколя і... Мы поняли, что нужно делать самим. Было на 2015 год у нас заложено 40 тысяч на ремонт вот этих машинных отделений. Но мы сэкономили, получилось, что мы потратили всего 16,5, если округлять. И на оставшиеся мы часть парапета отремонтировали. Суттєво заощадити допоміг і будинковий лічильник тепла. Суми рахунків за послуги теплопостачання знизились майже вдвічі. Здавалось би, прості речі дозволяють вирішити складні проблеми. Чи не єдиний суттєвий мінус у створенні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків – відсутність конкурентного ринку надання житлово-комунальних послуг. На Чарівній 153 цього нині не відчувають. Однак, коли ОСББ почнуть з'являтися як гриби після дощу, непорозумінь та спекуляцій уникнути буде важко. Підсумовуючи те, про що розповіла нам Людмила Шанс, а я можу сказати навіть так, що Людмила Шанс сьогодні нам розповіла про те, як нам використати свій шанс бути ефективними господарями. І я хочу сказати, що окрім тієї інформації, яку щоденно надає громадська організація, яку очолює Людмила Михайлівна, є дуже багато наочної інформації, яка покроково розповідає, як діяти тим, хто хоче створити ОСББ, що треба знати, куди звертатись. Ну, тобто інформації достатньо. Той, хто хоче, той може це все вивчити і використати для того, щоб стати ефективним співвласником. У нас є сторінка на Фейсбуці, вона відкрита для всієї України. І вся інформація, от те, що у вас зараз в руках, так, воно все було, ми його все викладали на Фейсбуці, воно є. Він, Фейсбук, у нього специфіка інша, він не сайт. Але покрутити кружельцем і можна це все прочитати і побачити. Ще є всеукраїнський сайт «ПРОСББ.Інфо». Там є форум, де можна задавати питання.
і отримати відповіді на свої питання. І там дуже багато матеріалу. Можу сказати, що готуються різними інституціями. Одні готують довідник ОСББ, інші готують інші, ну там буде інший довідник, і ті і інші, вони їх буде все це все пов'язано з ОСББ, з його створенням, з рекомендації по створенню ОСББ. Я дякую нашому експертові, члену Національної ради з питань ОСББ при Кабінеті міністрів України Людмилі Шанс. І бажаю вам використати успішно свій шанс. До побачення.